Добрий вечір, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про основні події. Поліцейські організували для школярів акцію, присвячену безпеці дорожнього руху. Кліматичним маршем пройшлись миколаївці. Опалювальний сезон під загрозою. Безпека дорожнього руху – це життя. Акцію з такою назвою у Миколаєві організували патрульні поліцейські спільно з 5 учнями загальноосвітньої школи номер 60. Чотирнадцятирічна Дарина Гринько – учениця 8 класу Миколаївської загальноосвітньої школи номер 60. Говорить, вирішила взяти участь у акції, бо розуміє важливість правильного поводження на дорозі. Ми попереджаємо водій, ми поповнюємо їхні знання щодо правил дорожнього руху, тому що якщо цих правил не дотримуватися, буде дуже багато аварій, ДТП та інших лихих дій. Водії бувають різні, бувають добрі водії та водії, які знають правила дорожнього руху і завжди вони дотримуються. Але, на жаль, є багато водіїв, які дозволяють собі сідати за машину в п'яному стані, та також вони можуть нахабно не пропускати пішоходів, тому що вони вважають, що їхні справи важливіші за інших людей, і вони їдуть по своїм справам, не пропускаючи пішоходів. Патрульні разом з дітьми зупиняють автомобілі, розповідають водіям про акцію та запитують про взаємовідносини з дорослими та маленькими пішоходами. Поміняєте вам мені. Я веду себе інколи, я вам скажу чесно, дуже неадекватно. Ну, тому що, якщо їде машина, я зупиняюся, звичайно, а є такі, що йдуть і не зупиняються. Діти, ну... Діти інколи перебігають просто дорогу, інколи повертаються. Ось це небезпечно. Знову ж таки, навіть непередбачувано, не знаєш, що очікувати. А так, у принципі, у людини сьогодні настрій гарний, припустимо, він слухняний, безгрішний. А тут бах, поганий настрій, щось трапляється. У гримі та з транспарантом лихач підбив. Мовного пішохода взяв участь у акції сержант патрульної поліції Олександр Федоров. Цим гримом ми хочемо показати водіям, щоб пропускали пішоходів, були уважними, тому що від саме дій водіїв залежить життя саме пішохода. Як і водії бувають винні в ДТП, так і бувають пішоходи саме, коли не пропускають транспортний засіб, переходять на заборонене світло світлофору, перебігають дорогу в нестановленому місці, і це приводить до дуже плачевних наслідків. Про мету акції розповіла начальниця відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції Миколаївської області Юлія Рябокінь. Ми будемо відпрацьовувати дані акції на постійній основі в зв'язку з тим, що ми подивилися за статистикою дорожньо-транспортних пригод, більшість ДТП стаються внаслідок того, що водії нехтують правилами дорожнього руху і не пропускають пішоходів. Тому ми сьогодні разом з дітлахами загальноосвітньої школи номер 60 закликаємо водіїв пропускати людей, які знаходяться на пішохідних переходах. Незважаючи, це буде дитина чи людина похилого віку. Незалежно від того, ким вона працює, де, чи можливо це буде домогосподарка, да? В костюмі домогосподині, чи буде жінка з візочком. Потрібно пропускати людей, які знаходяться на пішохідному переході, щоб не траплялась дорожньо-транспортних пригод. За словами Юлії Рябокінь, з 1 січня по 30 вересня цього року на території Миколаївщини сталося 202 дорожньо-транспортні пригоди за участі пішоходів, 18 з яких загинули, а 192 зазнали травм. Статистики, скільки аварій трапляються з провини пішоходів, у патрульних немає. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. З парасольками, плакатами та вигукуючи гасла пройшли вулицею Соборної учасники кліматичного маршу. Організували захід члени Миколаївської ініціативної групи «Місто Сонця». До маршу долучились студенти миколаївських університетів, коледжів та пересічні миколаївці. Учасники маршу почали збиратися на розі вулиці Соборної та проспекту Центрального. Долучились до заходу Інна Тимченко з 8-річним сином Михайлом. Принесли з собою плакат. Він не хоче тікати, як він каже, не з України, не хоче тікати з цієї планети, шукати іншу планету, тому що зараз про це всі кажуть, так? І хоче все-таки якось гармонійно жити на нашій планеті Земля. Катерина Моїсеєнко та Олена Березевчук – студентки. Дівчата говорять, до маршу долучились, щоб пояснити миколаївцям, як люди впливають на клімат.
щоб якось долучити людей до цього, щоб вони побачили, що це дійсно проблема. Організаторка маршу Наталія Ришкова говорить, маршами йтимуть до будівлі Миколаївської міської ради. Там планують передати міському голові Олександру Тінкевичу лист звернення з підписами жителів Миколаєва, де закликають створити стратегію переходу міста на відновлювальні джерела енергії – сонце, вітер, біомаса. Жінка розповідає, зібрали більше 4 000 підписів. Ми хочемо, щоб нашу думку громади міста почула міська влада про те, що наше місто має розвиватися в напрямку того, щоб ми адаптували своє місто до зміни клімату і протидіяли зміні клімату. Яким чином розвиток відновлюваної енергетики має відбуватися, наше місто має потенціал для цього. Ми хочемо, щоб створили сприятливий клімат у місті для того, щоб прийшли інвестори і будували, наприклад, муніципальні сонячні електростанції на дахах, ну як відбувається в інших містах світу. О 12:15 колона рушила. Маршів, які були 27 вересня. Ми трошечки пізніше зробили свій марш у місті. Ми хотіли сказати своїй владі, що наша громада теж потребує розвитку відновлюваної енергетики заради того, щоб зупинити зміну клімату. До людей вийшла депутатка Миколаївської міської ради Світлана Таранова. На жаль, зараз мера в місті немає, він на зустрічі в Житомирі, тому на наступному тижні ваші представники підійдуть до нього і обговорять те питання і звернення передамо, так? І передамо звернення разом з вами. За словами інспектора сектору превентивної комунікації Андрія Євдокимова, до заходу долучилось близько 40 людей. Порушень громадського порядку не було. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Опалювальний сезон під загрозою. Обласне комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» має заборгованість по зарплатні та за електроенергію у розмірі 32 мільйони гривень. Про це стало відомо на сесії міської ради. 9:30 біля будівлі Миколаївської міської ради зібралися 40 працівників обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Олег Брусиловський – один з них. Розповідає, через відсутність зарплатні не знає, як годувати родину. У людей сім'ї, люди працюють, місто чекає тепла. Яке може бути тепло, коли люди голодні виходять на роботу і заклопотані, де позичити грошей? Голова правкому Тетяна Кістіна говорить, прийшли на сесію, аби просити у депутатів допомоги. Три місяці колектив не отримує зарплатні. Ми прийшли до депутатів на сесію просити допомоги, тому що опалювальний сезон на межі зриву. Люди йдуть, звільняються з підприємства. Запускати місто буде нікому. Якщо нам зараз депутати не виділять грошей, це буде дуже погана ситуація. О 9:55 люди заходять до зали. Ситуацію депутатам озвучив заступник директора обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» Володимир Березницький. Підприємству 47 років. Такого стану, в якому зараз підприємство, не було ніколи. 6 місяців, 2 рази сплачена заробітна платня. Ви самі уявляєте, до чого це може призвести. Те, що стосується якогось страйкового характеру нашої акції, то я вам скажу, що навіть не треба страйкувати. Зараз на підприємстві 675 людей. Близько 300 людей – операторів котельні. Ми повинні прийняти протягом у найближчі 10 днів. Люди, які прийдуть на підприємство і побачать, що заборгованість по заробітній платні 3 місяці, вони писатимуть заяву. Не будуть писати заяву. Депутатка Наталя Горбенко запропонувала виділити «Миколаївоблтеплоенерго» 11 мільйонів 700 тисяч гривень з департаменту енергоефективності. Підтримав колегу депутат Дмитро Січко.
Я думаю, що ми повинні знайти вихід і проголосувати ці гроші. Зокрема, пані Горбенко, колега Горбенко запропонувала варіант, де знайти ці 11 мільйонів. І ще, я думаю, ми повинні знайти шляхом обговорення. І я думаю, що ми всі депутати, фракція «Самопоміч» окремо, відповідно, готові прийти на позачергову сесію і підтримати, відповідно, попередні розрахунки або попередній поданий проєкт. Більшість депутатів погодилися шукати шляхи вирішення проблеми. Наталя Горбенко запропонувала перенести обговорення земельних питань та скликати позачергову бюджетну комісію. Я пропоную розглянути підготовлені рішення. Вони ж опрацьовані. І сьогодні, після сесії, скликати бюджетну комісію. Тому що якщо ми будемо відкладати питання на завтра, на післязавтра, це буде нескінченно. Тобто питання виникло не сьогодні і не вчора. І бюджетною комісією воно вже обговорювалось. Протокол і рішення бюджетної комісії з даного питання є у наявності. Підтримав депутатів і міський голова Олександр Сенкевич. Було прийнято рішення скликати позачергову бюджетну комісію, на якій підрахувати кількість невикористаних грошей з різних департаментів. А наступного вівторка провести позачергове засідання сесії, під час якого прийняти остаточне рішення. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрилася перша виставка художника та письменника Геннадія Молчанова. 20 портретів він об'єднав в експозицію, яку назвав «Емоції». Геннадій Молчанов картини пише не один десяток років, але розповідає, виставляти їх для глядачів соромився. І до недавнього часу не використовував чорної фарби. Аж поки 4 місяці тому не спробував намалювати портрет Олександра Терещенка, захисника Донецького аеропорту, в якому чоловік втратив обидві руки. Він настільки вдало вийшов, що я наступним намалював Анну Валеріївну, теж вийшлося, потім з трясущимися руками спробував намалювати доньку, і донька теж у мене вийшлася. І тоді я вже вирішив ще й свій додати портрет, і от зробив виставку. Анна Валеріївна Румянцева, про яку говорить художник, видавець. За її підтримки вийшла книга Геннадія Молчанова «Перемир'я». Це спогади автора про час, проведений на сході країни у складі механізованої бригади у Пісках. Залишив Геннадій Молчанов спогади і на полотнах. Їх в зоні бойових дій художник буквально знаходив під ногами. Вони написані на тому матеріалі, який валявся під ногами, по якому всі ходили. Я рятував усе, що можна, і воно все облупилося, воно все там приходило в такий, приходило в негодність, але я все це якось доводив до тями, знову все перегрунтовував. І, одна взагалі намальована на якійсь репродукції, яку я навіть не знаю, що то була за репродукція, бо там не видно було. Там все, але само полотно ціле. На відкритті виставки друзі, колеги Геннадія Молчанова, як письменники, так і художники. Дмитро Молдованов – один з тих, чий портрет в експозиції. Стиль Молчанова визначає як примітив. Він різний. Він може бути і сучасним художником. Особисто мені подобаються ті, де більше примітиву. Мені дуже подобається мій портрет. Він вгадав. Та й взагалі у нього добре виходить портретна схожість. Я захоплююсь цими військовими портретами, груповими портретами. Портрети, написані Геннадієм Молчановим, можна подивитися в читальній залі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Марія Савицька, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина випуску. Все добре.